Із Народної площі в профорієнтаційну. Масштаби заходу в Ужгороді, присвяченому презентації робітничих професій в області, дивують. 16 професійно-навчальних закладів Закарпаття не на словах, а на ділі довели, чому варто отримувати спеціалізовану освіту в рідному краї та скільки зараз коштують золоті руки справжнього майстра своєї справи. Все це ми зробили для того, щоб присутні тут учні 9-10 класів загальноосвітніх шкіл 1-3 ступеня міста Ужгорода мали можливість у майбутньому зорієнтуватися і вибрати свою професію. Хтось пече, шиє, дехто малює та вирізає з дерева. Подібний профорієнтаційний захід і дійсно зацікавив молодь. Всі представники ліцеїв ділилися контактами та порадами. Показали, що вміють, а дехто навіть трохи підзаробив на своїх виробах. Тим самим показавши, що його професія затребувана завжди і всюди. Їсти треба кожен день. Всі хочуть йти, всі йдуть до нас на запах. Є у нас і кондитери, є у нас кухарі, пекарі, кравці і бармени-офіціанти. 3 роки навчаються, швачки вишивальні професія у нас. Ручна вишивка 700-800 гривень, а машина 500, а костюмчики у нас 400 гривень коштують. Наш ліцей готує слідуючих спеціалістів. Це машиніст, тракторист широкого профілю, також шофер категорії Б і С, автослюстарів, офіціант барменів. Ці професії є, як скажуть, такими рейтинговими зараз, тому що завжди було потрібно і шоферів, і трактористів, і всіх, які наші училище випускає. Практично кожен заклад розробив заохочувальну акцію на кшталт майстер-класу, який хоч і трохи, але дай зрозуміти молоді, чи підходить їй обрана професія. Перед вами, наприклад, учні першого курсу, які навчаються за професію літрозварник ручного зварювання. Стараємося зараз ввести всі новітні технології для того, щоб діти навчилися сучасним методам і роботи і вміли володівати сучасними інструментами. Від 8 тисяч гривень наразі наші хлопці заробляють зразу після закінчення навчального закладу. І по мірі того, як їхня кваліфікація росте, заробляють до 30 тисяч. Не секрет, що фахово підготовлені робітники подібних професій в якості плацдарму для заробітку обирають за кордон. І цей процес, на жаль, не спинити. Однак збільшити можна кількість самих робітників, для яких відкриті вакансії будуть чи не щодня. Сьогодні дійсно підготовка робітничих кадрів вийшла на перше місце в Україні. Тому, коли почалися міграційні процеси в Європі, всі зрозуміли, що де брати робітників. Да, там, де вони не були достатньо реалізовані і тому подібне, але дуже фахово підготовлені. Правильний варіант пошуку роботи за одною з представлених професій – це, звичайно, звернення до центру зайнятості. Сьогодні таких вакансій більше тисячі. На деяких з них заробітна плата становить більше 15 тисяч гривень. А ринок праці, на жаль, зараз потребує лише 15% спеціалістів з вищою освітою. Всі ж інші – це працьовиті руки, за які на Закарпатті готові і будуть платити. Ми маємо 1290 вакансій, із них 1050 – це робітничі професії. Нам в області саме сьогодні конче не вистачає, якщо йти більше сотні, нам треба в'язальників системних жгутів. І більше сотні нам потрібно швачок, нам потрібні будівельники, нам потрібні електрогазозварники. Сьогодні кожен другий робітник з вищою освітою працює не за фахом. Через те, що у свій час не зрозумів, що може робити краще за всіх. Обирати з того, що залишилось – доля слабких. А от вибрати з тих, хто вже обрав тебе – позиція сильних.